І нам потрібно бути правовою державою 21 століття. Не прирівнюватися до тих, як сказати, на росіян навіть не знаю. Ми маємо притримуватися Женевських конвенцій і законодавства, яке існує, бо інакше ми будемо такі самі, як і вони. По воєнним складам, я думаю, потрібно, щоб... По воєнних складах, думаю, потрібно. Для того, щоб зменшити їхню боєздатність. Щоб нашим хлопцям все-таки легше було. По воєнних треба. По воєнним потрібно. Потрібно це вже завершувати, а не продовжувати. Не це не робить. Критичні інфраструктури, та як вони це роблять. Тобто, щоб вони відчували ту ж саму біль і страждання? Так. А чому? Тому що вони нам задають такі ракетні удари. Ми є толерантно, не є агресор. Чому ми маємо завдавати? Хтось з двоїх має бути розумніший. Я взагалі проти війни. Треба бути гуманними, але не настільки, щоб пробачати такі речі, ви розумієте? То серйозні речі, то люди, діти. Якщо це буде сприяти нам, то тоді так. Але якщо це як агресія, то я вважаю, що ні. Тому що це буде ескалація конфлікту.